Сьогодні Ісус промовляє до мене через Святого Луку, 18 розділ, з 35 по 43 стих. І як Ісус наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав. Та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи», – сказав той, – «щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. На мить я закрила очі і уявила сліпого жебрака, який край дороги просить милостиню. Хтось кине йому якийсь харч, хтось, можливо, гроші. І так з дня на день, з року в рік. Він задовільняється тим, що дадуть. Він не має жодної надії. Він не має жодної можливості щось змінити. І коли в його життя входиш ти, Ісусе, він отримує те, що потребував найбільше. Він прозрів. Він отримав друге життя, друге дихання. Я також часто стою перед тобою, Ісусе, і прошу в тебе то те, то се. Але насправді, чого я потребую, то це прозріння. Я потребую чітко бачити, які речі мені потрібні, які люди мене оточують, якими справами займатися, що обирати, кому вірити, в якому напрямі мені йти. Разом з сліпцем я сьогодні кличу до тебе: «Господи, вчини, щоб я прозріла». І ще мене вразили твої слова, які ти повторюєш майже при кожному зціленні: «Віра твоя спасла тебе». Ісусе, ти допомагаєш тому, хто цього прагне. Ти шануєш свободу кожної людини і нічого не робиш насильно. Ти вимагаєш нашої віри. Ісусе, я хочу щодня зростати у вірі. Апостол Павло вчить, що віра від слухання Божого Слова. Ісусе, відкрий мій розум на розуміння всього того, що ти хочеш мені сказати.